Ранок з щітки починаю. Всі я зубки вичищаю. Все блищить та гарно сяє. Посмішка всіх засліпляє. Так у роті все блищить, тільки що тоді смердить. То мікроби так смердять, в язиці вони сидять. Вони щітки не бояться, он стрибають і веселяться. В чехарду вони там грають, в зубах чистих застрягають. Щіткою їх не дістати, з язика так не прибрати. Щітку, брати, прибирай, чищілку скоріш тримай. Вона пасту не тримає, паста з неї випадає. На язик скребок кладеш і по язику ведеш. Чищілкою тер язик, та одразу сморід зник. З язика мікроб зірвався та з водою геть умчався. Язичок тепер мій сяє, подих чистий, освіжає. Тато Лев, ти де ходив? Молоко ти не купив? Навіщо молоко ти нам, коли в домі є фонтан? Хліб ти також не купив? Ні, я вафлі прихопив. Вафлі поки ти сховай, суп в тарілки наливай. Мити руки і відправляйтесь. До столу потім повертайтесь. Смачний суп я наварила. Одну вафлю заслужила. В магазин я сам ходив. Одну вафлю заслужив. Руки добре я помив. Тож я вафлю заслужив. Маму Лева обманув. Вафельку ураз ковтнув. Все ковтаю, вафлю хапаю. Одна вафля тут була. Винних, ну його шукати. Вафлю можна розламати. Лева вафлю разом з'їли, та його не пригостили. Смачний фонтан той виявлявся, без пальця трохи не лишався. Хробачків в фонтан кидаю, мармеладки виробляю. Хробаків в фонтан жбурляли, вафлі райдужніми мали. На регістрацію я мчався, Вовка на шляху врізався. У черзі нудно так стояти, шлях короткий час шукати. Шлях короткий я шукаю, першим бути я бажаю. Лише в стрічці заблукав, знову в черзі ззаду встав. Ви квіток свій покажіть, ось сюди скоріш ідіть. Заборився, на автобус запізнився, за автобусом помчався. Камінь раптом зустрічався, чемодан мій враз відкрився. Я в солодке забруднився. Голуби мене хапали та зі мною відлітали. Гей, пернаті, всім стояти, раджу Лева вам віддати. З хробаком з небес спускався та в літак скоріш помчався. Жарт зробити забажав, та пердушку я підклав. Вовк червоним враз ставав, голосно я реготав. Я в басейн враз з'їжджаю, у воді з дельфіном граю. Оце кішка виробляє, на дельфіні вверх стрибає. Раптом хвиля налетіла, телефон в басейн змила. Телефон твій відшукаю, бо я пристрій гарний маю. Ось я сканер свій вмикаю, сканувати починаю. Там на дні він має бути, треба вниз за ним пірнути. Доки левеня чекала, пристрій у руках тримала. Раптом жах я помічала, як акула припливала. Левчик, телефон кидай, дві акули вже, спливай! Майже мене наздогнали, мої шорти надірвали. Що ж робити з акулами? Щоб зубатих тих здолати, треба ніжок нам придбати. Ніжки я усі з'єднав, довгі ходуни зібрав. Ніжки до ноги чіпляю, над водою в них гуляю. Раптом ніг зріст скоротився, у воді я опинився. Акули їсти починали, та про мене забували. Повз акул я пропливав, телефон сестрі віддав. Ой, що там?
Рюкзак топ! Хочу купити! Буду я його носити! А я обираю малий! Навіщо все це тягати? Вовк, ти зайвого набрав! Я лише смартфон узяв! Ціну орк мені назвав? Смартфон гроші відправляв! Смартфон я в рюкзак ховаю та на плечі надягаю! Тільки всього накупляв, усі гроші віддавав. Все, рюкзак я загрузив, а підняти нема сил. З левом рюкзак піднімали та гуляти мандрували. Левчик вже білет купив, я залізти не мав сил. Треба вам скоріш входити, за проїзд час заплатити. Досить гроші вам шукати, буду геть вас проганяти. Друга Вовка не сваріть, за проїзд його беріть. Ролер-дром, пора катати. Форму треба скоріш брати. Свій смартфон я знов дістав, на прокат я форму взяв. Форму я не буду брати, буду я свою вдягати. Класно їздити, кружляти. Треба спрагу втамувати. Ось, знову потрібен лише смартфон. Напій з рюкзака дістав. І мене він геть помчав. Хто на щеплення? Ходіть, як комарик. Коль, ідіть. Ось нам пластир наліпили. Фото щеплення зробили. Ми сміливі, так і знайте. Смакоту за це тримайте. А ти, Левчик, що розкажеш? Моє фото там лишилось. Воно десь там загубилось. Є ідея, як зробити. Зі щепленням всіх обдурити. До солодощів зайшов, шприц кондитера знайшов. Хрестик я домалював, фото з кухарем знімав. Щось із фото тут не так. На ній кухаря ковпак. Мене, Лев, ти надурив. Крем на руку начавив. Скоріш очі затуляй та до лікаря рушай. Мені щеплень не робили? Вже вкололи і заліпили. Це зовсім не боляче. Папа Орк, ти зупинись, картоплею ти поділись. Ні, картопля фрі моя, тому й голод нею я. Фрі, хто хоче скуштувати, картоплю то йде копати. Лопату під коща встромив, фрі картоплі я хотів. Я з лопати полетів, на поміч вчасно лев спішив. Під картоплею копаємо, зі стелі ми її знімаємо. Під городом проїжджали, повен возик назбирали. Вау! Шкірку ми ось так счищаємо та соломку відкладаємо. Погано чистить батько твій. Пропоную спосіб свій. Мілку сітку тут поставимо та картоплею стріляємо. Швидко-швидко я пуляв, всю картоплю нарізав. Так сподобалось стріляти, інше буду нарізати. Цукіні, морква, баклажан, овочевий б'є фонтан. Волію разом опускали, веселкове фрі дістали. Штрих останній додамо, сілі трошки всипемо. Вийшов просто файнотінь, а на смак то крутотінь. Малюки, ви постривайте, тата фрі ви пригощайте. Вантаж сестру ось вронила та дорогу проломила. Підземелля провалились та у зомбі опинились. Геть від зомбі ми тікали, з їжею в тунель вбігали. Я хот-доги всі забрала, з них домівку я зібрала. Лапи, Левчик, забирай і хот-дог скоріш вертай. Із сосисок двері склала та від зомбі закривала. Я зміг овочі узяти, з них почну дім будувати. В дім від зомбі швидко сів, але щось я зголоднів. Їмо власні домівки. Сестру булки їла-їла та тихенько захропіла. Зомбі хитрий в дім влізав та відчиху відлітав.
Овочі лише вживав, силу і міць я набирав. Зомбі в дірку прямували, але мене зустрічали. Кришку я велику взяв, усіх зомбі накривав. Від сестри ви відчепіться, краще вниз ви прокотіться. Щось смачненьке я здобув. Хто зі столу кекс стягнув? Оце так чарівний кекс. Метелик враз гігантом став. Мене від відьми він умчав. Скільки треба відламати велетнем, щоб не ставати? Половину якщо з'їм, великим буду, ніби дім. Крихту буду я ковтати, трішечки, щоб підростати. Доки думав та гадав, малюк кекс собі забрав. Малюк кекс ковтнув зараз, виріс він у мільйон раз. Круто велетнем так жити, будь-що можу я робити. Здатен я літак впіймати, кораблем можу пограти. Зменшити щоб малюка, поміч треба відьмака. Відьмо, відьмо, виручай, розмір малюку вертай. Гриби з квіткою хапай та у чан їх всіх жбурляй. Доки буде це варитись, мені треба відлучитись. Квітку й гриб я враз схопив та у чан їх опустив. Ще щось треба в чан додати. Банан час, мабуть, запхати. Мені пончик чан зварив, до малого з ним спішив. Малюк пончик став жувати, вуха й ніс почав міняти.